Що у вас зараз на лінії фронту? Ну, це жопа. Твою мать. А ну в шини єбні! Заморозка для нас зараз дуже небезпечна, бо Росія нас дослівно наїбе. Якщо б було б от все прям от справді погано, може я й би сам сказав, давайте перемир'я будь-якої. Але все не так. Саме популярне, якщо б я там зараз називав прізвище і казав там негодяй. Після Залужного обирали головкома. Я чув, що серед прізвищ кандидатів було ваше прізвище. Мене більше за все і бісить всі ці розмови про реформи і так далі, що я розумію, наскільки це елементарно все зробити. Я командир 3-й отдельной штурмовой бригады, по-вашему. Раньше командовал полком Азов. Якщо там ти, вибачте, спілкуєшся з підлеглим там через слово «пі», а такого дуже багато, виховується такий дух, що тобі просто повинно бути не по масті звертатися з проблемами до старшого начальника. А як ви хочете? Просто, щоб люди на деревах народжувалися, там ви їх зривали. Ну тоді бусики. Ми приїхали в день, коли росіяни активно пішли в наступ. Робота не зупинялася навіть вночі. У цьому відео я потрапив туди, де ще не ступала нога журналістів. Підземне місто 3-ї ОШБ. Фактично бункер сучасної війни. Ви побачите, як працює командно-спостережний пункт. Там було 2 бійця, обидва 300. Та почуєте реальну мотивацію російських полонених. Хто за деньги прийшов? За роботу чисто. Ну, чесно підніміть. Ну, без всякого. Тут тоже ж такое. Ну, все больше и больше поднимаем. Ничего страшного нет. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Одразу не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал Пресинг. Це найкраща мотивація для нас знімати якісніше і цікавіше. Ви сказали, що в Харкові Новий рік, Олені Санта-Клауси. Для вас трошки контраст. І якщо подивитися на моє взуття і ваше взуття, то у вас дуже-дуже багато роботи. Банальне запитання перше для вкатки, що у вас зараз на лінії фронту, тому що ваша смуга дуже величенька, як для такої кількості людей, яку ви маєте. Та, в принципі, жопа, як і будь-де. Єдине, що в мене вона, умовно кажучи, штучна. Через те, що задача, яка поставлена бригаді, повинна ставитися дивізії. Але у нас старші начальники люблять спрашувати по статуту, а задачі ставлять абсолютно не по статуту. Справді, бригада отримує фактично 50 кілометрів без малого, 50 кілометрів фронту, причому всі ці 50 кілометрів вони атаковані. Атаковані 2 дивізіями 2 різних армій. Ну, це жопа. Бригада справляється. Якщо нарізати, в принципі, неадекватні задачі, то потім нема чому дивуватися в плані неадекватних результатів. Бригада на дану хвилину зупинила наступ на декілька населених пунктів, навіть повернула частину, знову-таки не бригадою, втрачених позицій, але ціна цього. Тобто бригада працює як машина. Вона працює зараз на 120%. І замість того, щоб, скажімо так, розвиватися, займається виключно тим, щоб утримати і нічого в цьому плані не профукати. Я чув деякі ваші перемовини, не буду їх озвучувати, але питання в тому, чого вас не чують. В плані того, що у вас величезна ділянка фронту, кількість людей, вона все одно обмежена. Ми не Росія, яка кидає величезну кількість людей, їх немає. Я не думаю, що я прям єдина людина в армії, яку не чують. Не чують. На жаль. Я думаю, з 1 980 000. Я не єдина людина, яку не чують. Сучасна війна – це надскладна матерія. Фактично,
безумовно, завжди залишається для особистого прикладу і лідерства місце, але одночасно з цим це суперскладний менеджмент. Він вимагає постійного аналізу, урахування статистики, даних, зведення всього цього і так далі. А у нас же ж головна причина всього в тому, що це така радянська, одноосібна, якщо розуму, наприклад, у начальника будь-якого рівня немає, то це просто самодурна спосіб прийняття рішення. І все. Оце одноосібна історія, вона призводить до того, що ми маємо те, що маємо, не тільки в 3-й штурмовій. Як пояснити людям? Ну, дивіться, є бізнес, да, є філіал якогось підприємства. Цей філіал має коефіцієнт корисної дії 90%, цей 60%, цей 30%. Цей треба або закривати, умовно кажучи, або навпаки там, кидати туди нові кадри, які там ефективні, щоб вони його там підтягнули до загального рівня. Ну, я, може, когось здивую, але у нас жодної оцінки ефективності артилерійської стрільби по бригадам немає. Оцінити, що ця бригада, у неї проблеми з артилерією, а у цієї немає проблем з артилерією, можна тільки наобум. Тобто, як показалось старшому начальнику, у цих, мабуть, є, а у цих, мабуть, нема. Оцінки втрат. Те ж саме, я от візьму там артилерію. Так? Ніхто не рахує, що одна бригада може там за рік втратити 2-3 гармати, інша втрачає 1,5 дивізіони. Знаєте, що буде відбуватися? Методом совкового рівняння, щоб всі кухарки були однакові, вони просто дадуть більше гармат в ту бригаду, яка більше їх втрачає. Ну, логіка така собі. Ну, логіка радянська. Логіка радянська. От, хто був нічим, тот стане всім. Виходячи з цього, це я привів артилерію, да, приклад. От, дві прості цифри. Артилерія, який коефіцієнт її корисної дії, скільки попадань на 1000 снарядів, умовно кажучи, та в ціль. Друге питання, скільки втрачається артилерія. Це не ведеться. А давайте на людей це помножимо. Буде те ж саме. Ну, от, зараз один журналіст озвучив, що в одній бригаді 1500 людей пішло в СЗЧ за місяць. Хтось це врахує? Можу спокійно сказати, що цій бригаді просто дадуть, так вони ж тепер дірка в 1500 людей, і просто дадуть нових 1500 людей. Ну, це ж не проблема, напевно, в людях тих, які пішли, не лише в них. Так і є. Тому та й соль, що якщо ми не дивимось на ефективність підрозділів, окремих командирів, окремих ОТУ і так далі і тому подібне, якщо аналізу немає, то, відповідно, ми не бачимо причини, чому в одній бригаді може 1500 людей піти в СЗЧ, а в іншій бригаді 1500 СЗЧ немає за 3 роки. Так? Можливо, там люди там мобілізовані, вони ж попадають і туди, і туди. Тобто, можливо, є якісь фокуси, можливо, ці люди по якимось причинам, а це брак довіри до лідерства, до прийняття рішень, погана підготовка, відсутність якісних сержантів, наприклад, які, людина, яка тебе безпосередньо в бій веде, по факту. Може, це ж не з якогось окремого регіону України, де всі йдуть в СЗЧ, а з іншого регіону, де ніхто не йде в СЗЧ. Тобто, очевидні речі, але у нас єдиний доступний спосіб взагалі аналізу – це вирівнювання. Тобто, тут немає, значить ми дамо сюди. Причина проста. Комусь там же треба теж воювати. Так вибачте, у вас так другий раз, третій там нікого не буде, четвертий. Оці діри чорні, вони з'їдять абсолютно всі ресурси, які є в країні. А у нас, ми з Росією за своїми ресурсними спроможностями трохи різні, на превеликий жаль, величини. То есть зарядил, хорошо. Закрыл, да? Потом что? Предохранитель. Твою мать. Хорошо. Не опустился опять, да? А ну в шины ебни.
От прям в шини. Почти. Почти. Ну, мы вон. Давайте остановимся, пожалуйста, этой штукой. Коротше, як бачиш, зброя така. Під питанням. Ви, до речі, рахували, у вас більше своєї чи трофейної техніки? Всього було 16 трофейних танків за весь час. Скільки це? Ну, з 28, відповідно, от, виходить більше половини. Але 2 Т-90 я віддав, попросив Залужний. Ну, я так розумію, що їх відправили там в США і так далі для цього, для технічного шпіонажу, розборки і так далі. Є у вас з американської техніки от якась така топ? Ні, нема. Говно всяке є. Ну, таке. Американське? У нас є М113, якщо пам'ять не зраджує, 68-го року. От скільки? 3 роки вона буде день народження. Якщо виживе, буде день народження 60 років справляти. Я вас питав за американську зброю. І ви сказали так, говно. Говно це те, що вам приходить, чи в принципі? Ні, якщо щось з цього попереднього технологічного укладу, то воно, звісно, в сучасній війні все говно. На фоні російського. Ні, ну американське просто старе. Воно морально застаріле. Ну, тобто те, що є в бригаді в основній масі. Воно непогане, воно не за якістю, ну, високоякісне, безумовно. Ми американського майже не бачили. От, відповідно, у нас немає американських систем артилерії, американської бронетехніки, крім М113, а це, ну, і броньованих хамерів, якщо їх можна вважати бронетехнікою. От, відповідно, ну, М113 прекрасна машина, живуча, дуже ергономічна і так далі, але ж, ну, вона, ну, вже радикально, морально застаріла. Щоб отримати зброю, треба пережити інколи місяці або ж навіть роки бюрократичного пекла. Добре, що це не стосується спорядження українського бренду «Укрармор», яке ви отримаєте вже наступного дня після замовлення. Одразу попереджаю, у них вам захочеться скупити усе спорядження, яке протестоване в лабораторії та на полі бою. Воно не підведе у критичний момент. Якщо ви піхотинець, дронщик, артилерист або навіть журналіст, то в «Укрармор» точно знайдеться екіп під ваші завдання. Наприклад, плити від 1 кг 300 грамів – це взагалі топ під мої задачі. Коли весь день зйомки з різних ракурсів, усе на ногах, а те, що на тобі броня, ти фактично взагалі забуваєш. А є навіть плити 850 грамів. Крім плит, є величезний вибір балістики під майже усі частини тіла і, звісно, такмет на усі випадки життя. Тому, якщо ви хотіли прокачати свій захист, для вас залишаю приємну знижку. Шукайте в описі посилання на «Укрармор», вводьте промокод «Пресинг» і отримуйте знижку 10%. Логічно, що треба якісь зміни. Від кого ці зміни мають іти? Чи це може змінити одна людина, чи таку систему людина не змінює? Мільярд відсотків повинні бути зміни. Успіх 3-ї штурмової – це успіх команди. Якщо спитати, чим я найбільше горжуся в 3-й штурмовій, от особисто я, тим, що я створив команду. Тому ні, одна людина нічого не змінить. Повинна бути група однодумців, які мають розуміння, бачення і так далі. Це системна історія. Хто це повинен міняти під час війни? Під час війни я глибоко переконаний, питання не в тому, хто мені подобається, хто не подобається, що такі зміни повинні відбуватися зверху. Хоча б за рахунок інстинкту самозбереження. От просто інстинкту самозбереження тих, хто зверху. Чому? Тому що у нас є прекрасні приклади, їх не один, але найяскравіший, безумовно, це жовтневий переворот більшовицький в російській, так званій Російській імперії, так от, або не так званій. Так от, оці всі правдоруби, які знизу, там все починалося точно також. Більшовики говорили: погані генерали, погані офіцери, погані унтера, кулаки. Ми будемо вести війну, і Керенський, він же продовжував війну насправді спочатку. Вони всі абсолютно планували продовжувати війну з Німеччиною, але на демократичних засадах армії. Ми виберемо найкращих офіцерів, а найкращий це хто? В основному той, хто більше всіх говорить. Що відбулося? Вони розвалилися. Вони розвалилися і фактично капітулювали в Бресті.
Це показує, що, ну, я розумію, це буде точно не популярно, бо у нас от саме популярне, якщо б я там зараз називав прізвища і казав там гандон, негодяй там і так далі і тому подібне. Це людям би сподобалося. Так, людям це подобається. Але я хочу говорити правду. Ну, тобто, ви правдоруб Мар'яна Безугла, та, там, чи багато правди в її цих? Як мінімум, там багато раціонального зерна і багато з того, що говориться там, це чиста правда. До чого це призводить? До повної недовіри солдат, молодших офіцерів, сержантів, до свого там середнього рівня, вищого керівництва там, і так далі. До чого призводить недовіра в армії? Ну, тобі ніхто внизу не буде пояснювати задачу бригади і навіть батальйона, скоріш за все. Ти повинен хоча б мінімально довіряти компетентності свого керівництва, вірити в те, що ти робиш, воно потрібно для чогось. А якщо людина вірить, що це просто ідіотизм чийсь, да, там, може призвести до загибелі його відділення і його особисто, так? Вона не хоче воювати, не має такого бажання. Це логічна справа для людини. Тому я, чесно говорю, я прекрасно розумію, що не факт, що зверху буде розуміння того, що все треба міняти, так? Хоча мені здається, що от уже все кричить, стіни кричать. 6 місяців треба для того, щоб прості там декілька пунктів, щоб це вже дуже системно відчувалося на фронті. Тобто значно покращило ситуацію. 8 для того, щоб це вже мало прям радикальний вплив на фронт. Після Залужного обирали головкома. Я чув, що серед прізвищ кандидатів було ваше прізвище. Я думаю, що це повний абсурд. Там справді була така історія, що досить дивно, тобто були якісь списки, які подавали люди, які, як на мене, не мають права подавати. Я їм, мабуть, там повинен бути вдячний, що я там якось затисався, але я вважаю, що це неправильно. Тобто, що там ті люди подавали, цивільні люди, подавали якісь списки. Там було справді багато дивних списків, там і імен, і чомусь і я. Теж треба розуміти просту річ. Є тактичний, оперативний, стратегічні рівні. До стратегічного треба дорости. Всім, безумовно, здається, що, мабуть, це дуже просто. Там всі знають, що робити, там, будучи стратегом. Але я не думаю, що так є. Я вважаю, що все-таки повинен бути зріст, за рахунок в тому числі і досвіду. Я сухопутний офіцер бригадного рівня. Бригаду я навіть не уявляю собі там будь-які там історії. Був варіант там умовного зросту, що мені пропонували, я навіть просто поулибнувся і на тому все, тому що я не уявляю, поки війна, щоб я міг покинути бригаду. Ви сказали в попередньому інтерв'ю, так вирву з контексту, що війна пригальмується за 6-8 місяців. Чи можете цю фразу трошки деталізувати? І чи бачите ви хоча б якісь мінімальні сигнали, що це може бути? Зараз дуже популярні люди із 90-х, там, які гадають на Тара, там, картах і так далі. Ми ж не знаємо багатьох речей, так? Ми не знаємо, насправді ніхто не знає стратегію Трампа. А може і не існує. Процес швидким не вийде. А що стосується самого миру, там, перемир'я, да, добре це чи погано, знову залежить від того, в якій точці ми знаходимося. Якщо ми швиденько модернізуємо армію і так далі, тоді для нас перемир'я невигідне, тому що ті внутрішні процеси, які будуть після нього запущені, Росія буде залишатися монолітним авторитарним режимом, у нас буде безумовний, серйозний внутрішній роздрай, непроста економічна ситуація і так далі. І в цьому треба мати буде дуже жорстку політичну волю, щоб проводити там військові реформи. Я боюся, що якщо ми дамо от Росії так, то ми маємо шанси, що час на перерву, маємо шанси, що наступний раунд для нас буде значно гірший, ніж цей. Одночасно з цим, якщо ми проводимо модернізацію армії і так далі, шанси вийти на значно більш достойний, ніж зараз мир, є. Прям от є. І вийти нації не в депресії, не з відчуттям, що ми там програли і так далі.
Є там у дворах сторожові пси. Та? Ну, армія зараз виконує таку функцію. Моя задача, щоб от у двір далі ніхто не пройшов поки що. Вже далі буду там, як буде, там і будемо дивитися. Зараз вважаю, що треба зосередитися на ефективному виконанні безпосередньо бойових задач. Є питання від військового. Якщо завтра Трамп не дає нічого, наші запаси, наші ресурси, наскільки цього реально вистачить, те, що ми маємо зараз, і те, що ми створюємо? Буде величезна проблема. Я не думаю, що так відбудеться. Ну, от прям вважаю, що на це є примарні шанси там, на рівні 3%, що от вони прям все перекриють. Але будуть, звісно, в такому варіанті будуть величезні проблеми. Але хочу знову-таки сказати просту річ. От, якщо задавав питання військовий, то він прекрасно знає, яка зараз кількість уражень іде від всього озброєння і від безпілотної компоненти. 70-80% ураження – це безпілотна компонента. Що з цього нам дають американці? Нуль, нічого. Все. Гексакоптери, які збираються з запчастин, в основному китайських, тут в Україні. FPV. Та ж сама історія. Мавіки, Аутелі – це китайське виробництво. Насправді, це і є зараз ключова історія. Глашатай перемоги Арестович розповідав мені, що за рік перед війною про те, як не треба створювати патронні заводи і взагалі кому вони потрібні. І це дуже складно, фантастично складно, майже неможливо. Ну, виявилося, що, звісно, можливо і так далі. Ми точно всі свої ресурси включили. От мені здається, що ні. Ми от теж вирішили, що ми будемо МТД, матеріально-технічна допомога країн Заходу, матеріально-технічна допомога країн Заходу. Ну, якщо не Трамп, а якщо щось трапиться, світова криза, виверження Єлоустоуна, ну, тобто ми ж не можемо сидіти виключно на американських потужностях і так далі. Треба розвивати своє, враховуючи, що вся ця зброя, вона не надто дорога насправді, от, безпілотна і так далі. Враховуючи, що ми її самі, як мінімум, інженеримо і проводимо зборку, ну, то буде боляче, цього не відбудеться. Але знову-таки, ну, нічого нам не заважає самим нарощувати свої можливості. Ми в американців просили дуже різні речі, часто запити різняться кардинально. На початку казали, що їздили в делегації, просили F-35. І трошки дивилися, що ми були не в адекваті, бо не знаємо, що ми хочемо. Є у вас конкретно якісь такі запити, що прям дуже-дуже треба? Може це таке щось не супер попсове, не F-16, про які всі говорять? Щось просте, але воно вкрай необхідне. Ну, дивіться, ну, найкраще, що зараз ми можемо такого отримати з американського об'єктивно, це все рівно будуть арт-системи і бронетехніка. Причому я не говорю про Абрамси. Я думаю, це нікому особливо не потрібні. Ті там, навіть сотня танків, якщо їх передадуть, вони складуть більше логістичних, ремонтних, проблем з обслуговуванням і так далі, ніж користі принесуть на полі бою. Ну і до того ж, зі слів танкістів, звісно, Леопард 2, там, особливо там, з покоління А5, А6, ну, вони на порядок краще, ніж ті Абрамси, які до нас поставляються. А от, безумовно, Бредлі аналогів ні у нас, ні в Росії абсолютно немає. Є інші аналоги, але ну, обсяги їх менші. Да? Там ЦВ-90, можливо, навіть і виграє у Бредлі. Ну, скоріш за все, в принципі, виграє шведська, але знову-таки обсяги її абсолютно не ті. Основного, що зараз вирішує на полі бою на тактичному рівні, у них все рівно немає. Ну, тобто аналога Мавіка американці створити не змогли. Мавік зараз це король війни на дану хвилину. Великі безпілотні системи там, класу, Ріпера і так далі, вони абсолютно не застосовувані тут, де у росіян є все-таки потужне і повітряне групування, і ППО. Так? Відповідно, вони теж не зможуть, вони як і байрактари, да, виявляться абсолютно недоречними на цій війні.
Я не беру там, наприклад, наші спроби створити ударні крила. Вони є і так далі, але вони не радикально впливають поки що на хід війни. Відповідно, цієї триади її немає. Найпростіше, що вони можуть дати, це гроші завжди. Тому що у них світовий друкарський станок знаходиться. І значно простіше було розкручувати наше ВПК, тільки не те, що не вкладати в мастодонтів, тобто давати можливості приватному сектору себе показати. Приватний сектор зараз в топі. Богдан ми виробляємо на місяць більше, ніж може виробити на місяць арт-систем будь-яка з країн Європи або, наприклад, Британія. Більше, причому значно більше. Тобто скоро ми будемо прям радикально в цьому плані переважати. Але є деякий сегмент, який, безумовно, для нас не є доступний. Ми не можемо розгорнути скільки-небудь широке виробництво сучасних БМП. Не можемо. Фізично це на дану хвилину неможливо. Є багато дуже смішних історій, просто фантастично смішних. Як приїхали найдорожчі БМП в світі, ЦВ-90, власне кажучи, в одну бригаду, назвемо це так. І їх хотіли по рекламації відправити назад, тому що вони всі зламані. Вони не працюють, система озброєння не працює. Потім виявилося, знайшовся полковник-танкіст, який знає просто англійську мову, який взяв мануал і прочитав, що проблема в тому, що після їх пересування треба просто-напросто їх прив'язувати до супутників. І до цього часу у них є свої нюанси. Це достатньо проста процедура, 2 кнопками, яка вирішувалась. Але ми майже відправили назад в Швецію десятки машин на $100 мільйонів. Якщо так застосовувати, то нам ніколи не вистачить будь-яких систем озброєнь. Що власних, що не власних. Тарас Чмут давав інтерв'ю, він сказав таку фразу, що заморозка для нас зараз дуже небезпечна, бо Росія нас дослівно наїбе. Наскільки ви з таким формулюванням згодні? Тому що, якщо дивитися в нашу історію, це ж було вже величезну кількість разів. Це абсолютно очевидно. Плюс, врахуйте наступну річ. У Росії є, у неї був період Савка, але все рівно у неї залишається великодержавна традиція. Їхня традиція армійська, ГБшна і дипломатична, вона багатосотрічна. І по великому рахунку на полі дипломатії ми однозначно граємо, ми країна, яка до 22-го взагалі толком ніякої ролі на зовнішній, і не вважала за потрібним грати якусь роль в зовнішній політиці. Відповідно, я думаю, що всі шанси, що прогноз Чмута справиться, абсолютно є. Эта сучка, дай наушники. Я не хочу портить слух. Ви сказали про реформи, дуже багато про них говорять із 22-го року. Одна ключова реформа, яка хоча б щось змінить. Можна себе розказувати собі казки про перемовини, про заморозку і що все буде класно. Але коли сьогодні з вами трошки поїздили, то тут реальність трошки інша. Тут відчуття помінялося. Люди думають про те, щоб вижити сьогодні. Командири думають, щоб їх особовий склад вижив сьогодні і виграв. Далі ми, завтрашній день я буду о 6 ранку загадувати, якщо вночі нічого не трапиться. По реформам. Перше, немає різниці, буде заморозка чи не буде заморозка. У нас справді заморозка не мир, а ми всі розуміємо, що навіть всі це так і називають договорничок, заморозка. Ніхто це не називає мир в прямому сенсі слова. Буде мир? Окей, ми повинні займатися модернізацією країни.
В тому числі, в першу чергу, щоб не повторювалася ця історія, ну і щоб економіка взагалі запустилася, треба хоч якийсь рівень безпеки, правильно? Бо хто сюди буде вкладатися, умовно кажучи, якщо немає безпеки. Відповідно, буде заморозка, нам треба займатися військовою реформою, військовою модернізацією. Так? Не буде заморозки, нам теж треба займатися, бо ми все просто, нас винесуть раніше чи пізніше військовою реформою, військовою модернізацією. Що стосується самих реформ, не буде армія суперскладний організм. Уявіть, що завгодно. 1 мільйон людей, да? Це як мільйонне місто. У нього ж нема одного підприємства, де всі працюють. Нема одного, це клубок соціальних, транспортних, логістичних, житлових, комунальних, культурних, економічних і так далі проблем. Те ж саме і армія. Перше, оце взагалі настільки проста історія, що я просто не можу пояснити, чому ми весь час товчемося на одному місці. Це зміна бойової підготовки особового складу, особливо новоприбулих. Коли контрактнику, умовно кажучи, або добровольцю, це навіть в деякій мірі менше потрібно, ніж мобілізованому. Тому що у мобілізованого взагалі хоч якась мотивація з'являється, виключно від відчуття свого якогось рівня компетентності як військового. І відчуття того, що він професіонал в якихось дрібницях, що він вміє те, що інші люди не вміють. Оце у нього, тобто це ще й моральний, тобто у добровольця хоча б є бажання внутрішнє. То з мобілізованим його треба ще безумовно випрацювати. Це зміна відношення до бойової підготовки. В цьому немає взагалі нічого складного. У нас штурмують не якісь окремі спеціалізовані штурмовики. Поясню простий приклад. Завдяки нашому ВЛК прекрасному, якась кількість людей до нас попала з гепатитами важкої форми. В бригадах їх просто чимало, скажімо так, але у нас їх небагато. І навіть ВІЛ-інфікованим. Але були люди, які прямо сказали, хлопці, ми готові, ми хочемо що угодно. Коли отак потрапляють величезна кількість хворих на гепатит в бригади людей, то під час поранень, надання медичної допомоги, ця історія перетворюється в епідемію просто. Але ці люди, вони зробили своїх власних медиків і так далі і тому подібне. Я не буду казати, які штурми, тому що хочу, щоб вони для всіх, ці люди були просто людьми. Але ця команда, вона провела декілька штурмів, яких всі хлопали, набирали мільйонні перегляди і так далі. І люди не розуміють, що це люди, які потрапили з хворобами, не всі були добровольцями і так далі. Їх можна поставити на рейки, вони виконують задачі, несуть мінімальні втрати, виконують задачі, виносять просто опорники, взводні опорні пункти і так далі. Кого завгодно можна навчити. Я ще в 2015 році почав в Азові будувати професійну військову підготовку, військову освіту. Ми створили військову школу імені Євгена Коновальця. Частина хлопців, сержантів на той час покинула лави уже Азову, частина прийшла Маріуполь, багато хто дуже загинув, але ті, хто вийшов, вони об'єдналися. Ми віддали сержантів з бригади, віддали сержантів якраз з Азова і створили ВШК, відновили. Це абсолютний топ зараз по базовій загальновійськовій підготовці в армії. Так от, привожу прості цифри. Дивіться, там умовно 200 сержантів-інструкторів. 1 до 10 вони можуть випускати людей. Курси сержанта-інструктора 4 місяці. Беремо просто з військ хороших сержантів і солдатів, які себе проявили. Боляче забрати 2000 людей з військ. Неприємно, але не критично. Нічого не критично. Їх навчаємо. Через 4 місяці, на 5-й місяць, ці люди випустять перші 20 тисяч повністю підготованих, абсолютно професійних, мобілізованих. А до нас приходять люди, які
уявлення не мають, як приводиться зброя до нормального бою, які не мають уявлення, як, що таке такмет в принципі, які не мають жодного уявлення про тактику, про орієнтування і багато-багато чого іншого, просто підгонку спорядження. І я от уявляю себе на місці цих людей. Це ж страшно. Ти йдеш на фронт, не вміючи нічого. Ми потім повинні говорити, ти СЗЧшник і так далі і тому подібне. Да, з одного боку так, СЗЧшник. З іншого боку, ми послали людину, яка відстріляла 200 набоїв за БЗВП. А радянський КМБ, курс молодого бойця, був щось під 600. Але соль в тому, що ми відправляємо людину, яка не володіє скільки-небудь впевнено своєю зброєю. Не може її обслуговувати і так далі. І все. І результат той, який. Оці толпи СЗЧшників, погана ситуація на деяких ділянках, неможливість нашої піхоти вести скільки-небудь адекватно бій піхотний, тобто в деяких місцях і так далі. Чи можна це заткнути? От я показав, можна за 5 місяців отримати. За 8 у вас просто будуть отак випускатись і так далі. Те ж саме сержантська гілка. Це прості шляхи. Якщо хтось думає, що а давайте з такою армією, як є, вигадаємо якийсь такий маневр, на Брянську область підемо чи ще кудись, і от ми не переможемо. Тут потрібні системні кроки. Так, можно есть? Можна. В твоїй бригаді, де не соблюдаються базові принципи субординації, так, сейчас еще сержант батальйона. Сержант батальйона при комбригі, їсть рибу, це... Стоячи. Стоячи, да. Без фуражки. Зараз приїхали з Андрієм Білецьким на контрольно-спостережний пункт, де, в принципі, і кипить уся основна робота. Ось тут вже є хибно. І ось тут між позиціями цими двома посередині буде ще одна хибна. 3 хибні тут. Ми їх жодного разу не бачили в справжньому тут. Так. Вони будуть явно пробувати виходити сюди. Гарантовано. Куди вони ще можуть піти? Тут таке сумнівно. Можуть, звісно, але нафіга. А тут нічого нема, вони розуміють, що тут мінування і так далі немає, і сподіваються проскочити. Ваша цитата теж нещодавно, що у росіян не набагато краща ситуація з технікою, ніж у нас. Ці «Жигулі», самокати, мотоцикли – це не від хорошого життя все. Що у них насправді зараз по техніці? Як на мене, у них по ОВТ, так званому, озброєнню військовій техніці, у них ситуація просто критична, на рівні нашої. Подивіться на їхні об'єктивні втрати. Ви ж можете, тут асінт не складний, просто рахувати в місяць, скільки ви в роликах бачите знищеної техніки. І скільки вони можуть показати знищеної української техніки. Цифра буде, я думаю, разів 5-8 менше. По-друге, є величезна кількість супутників, які показують відкриті бази зберігання, озброєнь, артилерійські, танкові, бронетехніки і так далі. По всій Росії, від Камчатки до Білгородської області. І що ми бачимо? Ми бачимо, що склади порожні трохи більше, ніж наполовину, а деякі порожні повністю. А тут треба врахувати одну тему. Це, теж ті, хто мали справу з відновленням і зняттям з консервації техніки в українській армії, знають, як вона відбувається. Спочатку знімається все найживіше, от те, що можна пустити швиденько в стрій. Потім на менш живе ставиться уже з ушатаного ставляться всі елементи, двигуни і так далі, все перебирається. З найгірших екземплярів все витягається на цей. І коли стосується останньої третини озброєння, от те, що ми бачимо зараз на цих базах зберігання, це карчі.
Це вже не підйомна техніка, в якій ростуть дуби, берези з люків, в якій витягнуто, от на те, щоб відновити попередні машини, вже витягнуто все, що там було, всі вузли, агрегати і так далі. Обсяги, які вони можуть нових танків, нової бронетехніки робити, ну, танків – це декілька сотень. Це, мабуть, стільки, скільки знищується об'єктивно за один місяць. Вони знаходяться на межі вичерпання саме ресурсу артилерійських систем. Через це вони активно закупають уже зараз в Північній Кореї артсистеми. І бронетехніки. Але треба розуміти наступне, що роль всього цього на даному етапі війни не мобільному, тобто достатньо стаціонарному, такому як от Перша світова, роль і бронетехніки, і артилерії, і по причині лінії стабільної, і по причині того, що БК на все це і у нас, і у них фактично відсутнє. Ну, тобто, наприклад, основний танковий боєприпас, осколково-фугасний, да, це катастрофічний дефіцит з обох сторін фронту. З обох сторін фронту. Його просто вже не існує фактично. І, відповідно, роль танка, вона зменшилася не тільки через FPV, а через те, що на нього немає ресурсу. Роль артилерії зменшилася не тільки через FPV, а через те, що дефіцит снарядів маємо і ми, і росіяни. Ну, будь-яка чесна людина на фронті, яка, скажімо так, має з фронтом там 3 роки, та, без малого справу, вона скаже, що на жодній ділянці фронту немає того ада, який був там під час Київської кампанії, Харківської кампанії, або був під час там боїв там на Сєвєродонецьку, де просто реально за години стиралися квартали завдяки артилерійському вогню. Да, у росіян з цим біда, але і роль цього на війні різко скоротилася. А з чим у них немає біди, це поки що зі значною кількістю особового складу. А зараз абсолютна більшість боїв, абсолютна більшість досягнень на фронті у росіян – це дії малих груп піхоти. І от з цим у них проблем немає. Тому, коли я кажу, що у росіян є проблеми з технікою або артилерійським озброєнням, ну, з моєї точки зору, це чиста правда, але точно також можу сказати, що це радикально, ця проблема для них, вона радикально на фронт не впливає. 131-ша десантно-штурмова бригада, ви називали їх, що це такий найважчий опонент. За 24-й рік, хто вам найбільше крові попив, от, проти кого було дійсно важко? Проти системи. В цьому році я не можу згадати, ну от зараз там бригада має справу там, з 4-ю танковою дивізією, та вона включена в 1-шу танкову армію. Це придворна кремльовська армія і так далі. Так, у неї значно краще з забезпеченням, ніж у середньостатистичних там дивізій і так далі. Але нічого такого яскравого я не можу сказати, що вона показує. Проти системи, тому що росіяни підходять системно. На Бахмуті кожні 5-7 днів повністю проходила зміна. Тобто вони наступали 4 бригадами. Ці бригади мали свої дуже вузькі ділянки прориву. Раз в 4-5 діб одна з бригад сточувалась, але управління у них було задвоєно, і інша вступала в хід. І вони безкінечно мінялись. От такий каток, от ми перший раз, я скажу відверто, ну, я думав, що це розхожий вираз, ми побачили, що таке от російський каток. От військова машина як каток, тобто безкінечна витрата ресурсів, безкінечне заливання це новими життями своїх солдатів, новою технікою і так далі, але вона дає результат. Тому що починається навіть, якщо не рахувати найскладнішого, тобто втрати, починається повне виснаження організму і перенапруження солдатів, які знаходяться в безкінечному такому бою під безкінечним тиском. Командирів всіх ланок, штабів всіх ланок. Коли там у тебе марафони, там, ну, в Авдосі у мене там були, там, нормально було там, марафон там, 3 доби не спати. От вони, коли підходять оцією своєю катковістю,
З ними непросто. Сказати, щоб я бачив якісних солдат або якісне управління, ні того, ні іншого за 2024 рік. От мені там кажуть, що я там оптимістично, або там ні. Я якраз в 2022 році казав, перестаньте це безумство говорити про 2 місяці, 3 місяці, 2 тижні і так далі. Перестаньте співати Ванік-встанік. Перестаньте розповідати, як ви вертольоти і дрони збивали банками огірків. Тобто, всю цю діч. Противник серйозний. Це одна з найдавніших, найстрашніших військових взагалі традицій машин світу. Так? Противник вкрай серйозний. І я не ставлюся до нього легковажно. Але факт в тому, що я не бачу якісних солдат. Я не бачу якісного планування. Я не бачу достойного лідерства і управління з цієї сторони. Скотське відношення до людей, абсолютно повна відсутність думок про МПЗ і так далі і тому подібне. Не бачу, що вони високотехнологічні або інноваційні. Цього немає. Да, 131 справді була проблемною, в прямому сенсі слова, тому що там були, як з нашої сторони, були елітні тоді ще повністю штурмовики, в тройки, піхота була прям еліта еліти в бригаді. І точно така ж ситуація була і там. Тобто це були люди, які виходили битись в кость, те, що називається. Тобто реально робилися кістка в кістку, і противник був достойний. Хоча його, в принципі, перемололи під кінець. Ті сили, які вони кинули, там вже не вся була задіяна, не весь підрозділ задіяний. Їх перемололи під кінець Бахмутської кампанії. В принципі, вони зламалися. З ними було складно. Там не просто поміновано, кажуть, там просто катастрофічно. Перше, пошлють тих, кого менше жалко. Да. Вони їх просто будуть посилати, поки вони все не розмінують собою, і все. Вчора бачив це перехоплення, де 3 типов розстріляли, тому що їх внесли в списки 200-х. И этот говорит, не надо, говорит, начальника штаба, говорит, расстраивать, говорит, вот эти вот, говорит, бумаги, вот эти, говорит, вот эти сейчас бумажки, вот этот, говорит, ты, говорит, с ними в посадке, говорит, можешь, говорит, порешать все. Тот говорит, да, плюс, понял. Нормально. Поїздити тоді бачити. Щось писати. Вони забаранили 3 типів, тому що вони подали з позавчорашніх штурмовиків, вони десь лежали, вийшли на позицію, вони їх подали як 200-х. Ми зараз все одно відступаємо. Дуже багато сил в росіян. Яку тактику має застосовувати Україна? Можливо, є в історії якісь такі приклади. З такою невеликою кількістю людей отримувати ось цю навалу. Якщо у когось є величезна кількість людей, і коефіцієнт корисної дії цих людей 30%, а у тебе є в 30 разів, в 3 рази менше людей, умовно кажучи, то значить коефіцієнт, якщо ти хочеш зрівнятися по потенціалу, з тими, у кого величезна кількість людей. Будь люб'язний, доведи коефіцієнт, власне кажучи, власної армії до 90%. Все. Чи це можливо? Абсолютно. У росіян просто абсолютно дегенеративний рівень управління тактичного звена. Просто дегенеративний. Вони, те, як вони витрачають людей, мені здається, навіть Китай собі не міг би дозволити. З мільярдом, так, або 1,5. А вони не Китай далеко. Вони командири безграмотні, сержанти, кадровий состав армії знищений в 22-му році. Бойова підготовка на вкрай паскудному рівні. Тобто переграти в цьому плані, враховуючи, який низький їх рівень, безумовно можна. Вам прості приклади, вони, так би мовити, банальні, це приклади, але з іншого боку, на кому ми повинні вчитися. Всі знають, що Спарта. Так в Спарті жило всього 4 тисячі повноправних громадян, які мали право взагалі приймати участь, ставати в стрій в спартанську фалангу.
4 тисячі – це на піку прям розквіту Спарти. Чим Спарта брала такі біомаси? Ну, неважко здогадатися, да? Абсолютно іншою якістю бойової підготовки, застосування своїх людей, індивідуальної підготовки, моралі і так далі. Ну, немає волшебного прийому, ніякої там тактика вижженої, наприклад, землі, ну, може як передпілля функціонувати, але там, ну, тобто я можу вижечь умовно 2-3 кілометри, знищити там от всі дороги, мости, спилити всі дерева, от, зруйнувати будь-які там містки там, і так далі, там, дамби і тому подібне, засісти за цим передпіллям та, і от, наносити ураження. Тоді противнику їх буде складно пройти. Але на стратегічному рівні тактика вижженої землі не має жодного зараз сенсу по простій причині. Швидкість техніки. У багатьох, скажімо так, в тому числі і тих, хто приймає рішення, якась міфологічна дитяча свідомість. Та? От ми зараз вигадаємо такий прийом, такий маневр і так далі. Не вигадаємо. Бо головне – це інструмент. Ви можете от іти двома шляхами. Там, от взяти ржаву шістку, жигу, і пробувати на ній виграти стрітрейсинг проти там BMW, умовно кажучи, там заряджених машин і так далі. І от ви можете активно тренувати, ні. Треба поміняти інструмент. Дайте людині в армії відчути себе людиною. 21 сторіччя. Кожен це вже не люди, які жили, мали 3 класи освіти, там як в 41-му, і жили в домах з земляною підлогою. Це інші люди. У них відчуття власної цінності, там, не буду казати гідності і так далі, воно трохи інше. Якщо ви думаєте, ну, у росіян з цим все чудово. У них буддийське відношення до життя. Ну, тобто, от, ти слухаєш там перемовини, і там людина каже, там, а де ці двоє, там, які от це медленно шли? І далі в перемовинах зрозуміло, що там просто 2 діда, яких забрали на СВО, чи вони самі вступили. І людина каже абсолютно спокійно, ну, обнули їх. Тобто, не пішли на позицію і скажи, будете тут гніть, тому що ви там штурмову групу затримували. Та? Говорить, а що вони думали? Вони ж підписували контракт. Що вони думали? Що вони будуть людей задержувати, підставляти, короче, підрозділення, сривати задачу? Обнули їх. А йому там людина каже у відповідь, там, та я планував їх обнулити, тільки з утра, тому що зараз пусть вони поносять там на позиціях ящики. Говорять, а з утра я їх типа задвухсочу. У росіян інше ставлення до життя. Вони собі можуть дозволити ще безкінечно кидати, і там все спокійно. Ну, от, всі ці полонені. Да? Ну, це вівці. От, вони йдуть по трупам, по коврам, в прямому сенсі слова, килими з трупів. І їм нормально. Я командир 3-й отдельной штурмовой бригады, по-вашему. Раньше командовал полком Азов. Я перехваты сижу, слушаю. Ну так, основное, когда есть время, или смешное. Тип говорит, ну походу я так понимаю, говорит своему сержанту. Задвухсотить 2 типов старых, потому что они старые и не могут просто идти вовремя. Он говорит, я с утра их сделаю, сейчас они у меня ящики потаскают, я их с утра сделаю, потому что они будут тормозить группу. В вашей этой истории, ну, не могу понять абсолютно. Вчера вообще был идеальный перехват, лучший перехват в моей жизни.
3 штурмовика вышли с позиций, которых ваше начальство 200-ми записало. Им говорят, не надо, говорит, расстраивать, говорит, бумаги, и вот это все, говорит. Ты с ними там порешай. Да если бы у меня такое произошло, у меня бы разбежалась вот эта вся наша гвардия, да, как бы, ну, если бы люди узнали, что такое может быть, а вы не разбегаетесь, идете вперед. Ну вы ж, ну есть же позиции, куда вы валите просто, вот я смотрю, по ковру из трупов. Ну, были такие вот, где вы заходили, где реально просто ковер всратый из трупов. Когда я поинтересовался, вот, когда нас третья штурмовая взяла, говорю, а сколько там в поле? Он говорит, 700 человек. 700 человек лежит. Вот мы по ним По шли. лесополке, который я шел, тоже По полю, 100-300 просто по человек полю. лежало. Ну, что-то мужчины надо решать жизнью, так как бы вы и нас доведете до беды, и себя. Бежать просто нету Нам нет возможности. ситуации. Мы под конвоем везде нас. Между двумя огнями. Передали другим. Да, мы либо сюда, либо на свои же. Відверто скажу, що ну, не піде і український доброволець. Ну, тому що він не дегенерат і не вівця, тобто, і все. Ну, і з таким ставленням ми далеко не підемо. Міняйте, людина побачить підхід, ну, до іншої оцінки його ролі, до його підготовки, до його виживання, до планування, відчує, що його залучають на будь-якому рівні. Піхотинець повинен бути залучений на плануванні там, на рівні відділення. Командири відділення на рівні взвода, ну і так далі і тому подібне. Люди відчують свою цінність, люди навчаться, втрачати будемо значно менше, ефективності буде значно більше, перелом наступить достатньо швидко. Я не кажу там, я не Арестович і так далі, щоб розповідати людям, розповідати те, що їм подобається в даному моменті. Тоді подобалося 2 тижні, тепер мир там, і так далі. Я не Арестович, щоб розповідати, що ми там, переламаємо Росію, виграємо в одну калитку війну. Але прийти до сталого нормального миру з левовою часткою наших там територій, там, в тому числі, які там зараз захоплені, абсолютно під силу. Для того, щоб і без там, жахливих втрат і тому подібних речей. Для того, щоб потім швиденько модернізуватися, ну і ждати свого часу вже тим чи іншим шляхом повертати, що не встигнемо. Я це кажу не для того, щоб повйобуватися бригадою, так? А для того, що ми ж створили, і ніякої магії в більшості людей, які служать в бригаді, це прекрасні люди, я їх дуже люблю, але ніякої магії немає. І ми нічим не відрізняємося від інших підрозділів. І я бачу інколи в батальйоні ТРО, ти бачиш таких тігрів, що думаєш, що от клас, якщо б в бригаді в тройки всі такі були. В батальйоні, в будь-якому, те, що там всі проклинають і вважають поганим підрозділом, завжди знаходяться люди, прям унікуми. І їх не так мало навіть зараз. Це можливо зробити. Є приклад конкретно моєї бригади. Є приклад багатьох топових підрозділів, які достойні для того, щоб їх досвід масштабували. Це точно не трійки стосується. Але нічого тут фантастичного немає. Я не пускаю, коли мені передають людину з центру, навіть зараз в найтяжчій ситуації, хоча формально у неї є ВОЗ-100. Тобто він піхотинець, я його маю право відправити на фронт. Жодну людину, якщо її передали не з нашого власного військової школи Коновальця, а з іншого навчального центру, я перенавчаю 21 добу. І інколи ми їх даємо в батальйони, і батальйони там кажуть, у нас не критично, ми ще 5 діб хочемо докинути своєї власної бойової підготовки. Це все реально. І втрати наші, не дивлячись на таку смугу, при всьому з Дніце вони достатньо помірні. І нічого фантастичного в цьому немає. Командність, корпоративний дух, постійна підготовка.
Я викидаю безкінечно тих офіцерів, які не виправдали себе. Ми понижуємо. У нас люди до цього нормально ставляться. Не відбулюю на підвищення, так? Як у нас прийнято. Ну, просрав щось, тебе підвищать, але десь там в тилу, умовно кажучи. Я їх понижую. Понижую. І навіть до того, що якщо прям сильно людина то пробуємо йти по процедурі навіть пониження в званні. Воно працює. Чому воно не може масштабуватися? Та може. Що заважає? Ну, заважає частково нерозуміння, частково небажання. Мене більше за все і бісить всі ці розмови про реформи і так далі, що я розумію, наскільки це елементарно все зробити. І кожен раз, ну, у мене там, ну, робочі та і людські там добрі стосунки з багатьма генералами, ну, яких я поважаю. Є там люди, яких я вважаю компетентними і нормальними. Кожен раз я чую одну і ту ж саму. От я приходжу, кажу, мене зробіть, ну, віддайте, зробіть, давайте. Я готовий вкладатися, тобто з бригада, щоб допомогти ВШК, там, щоб ми наконець-то перейшли на інший рівень бойової підготовки. Яка відповідь? Від розумних людей. От, Андрій, дуже все добре, дуже класно. От я повністю підтримую. Воювати треба ж сьогодні. У нас, бачиш, яка ситуація на фронті. Воювати треба сьогодні. А це ж півроку я вів такі розмови. Теж не буду там називати прізвищ. В 22-му році тоді була складна ситуація. Правда, ми наступали. Потім в 23-му ми кріпились на Бахмуті, теж була дуже складна, не можна. Потім всередині 23-го, але вже був контрнаступ, теж треба було зараз воювати, а не цей. Зараз ми відступаємо і все, ну, все, тобто в хорошій ситуації, не до цього, в поганій не до цього. А коли буде? Заморозка теж буде не до цього. Заморозка точно не до цього. Нам же треба буде вирішити всі політичні питання, да. Щоб потім все це отак хвилею однією змило, як і не було. Відповідно, не буває отакої історії не до цього. У цьому відео ми говорили про американський М113. Це не найновіша техніка, але вона справді рятує життя. 3 ШБ відкрила великий збір на 50 мільйонів гривень. Ваші 100-200 гривень можуть справді врятувати людей. Тому давайте допоможемо хлопцям. Для вас залишаю QR-код і окремо буде ще посилання під цим відео для зручності. Допомагайте. Ви порівнювали вагнерів колись це як монголи і хашари. Ті брали полонених, гнали в бій. Ці беруть зеків, брали зеків. Зараз оці малі групи – це вже така нова тактика, яка в принципі працює. Зараз вся російська армія працює над деградованою, вони її примітизували, але в принципі за тактикою Вагнера. Як в обороні, так і в наступі. Тобто в наступі це вони типу взяли тактику німецьких штурмовиків Першої світової війни, але там у німців і їх потім скопіювали всі британці, англійці, австро-угорці, росіяни. Там це була еліта, вибирали найкращих, яких готували, яких не застосовували в лінії, вони робили прорив там, на вузьких там, ділянках. А ці зробили те ж саме, тільки навпаки взяли найгірших. Тобто вони просто женуть, кількість спроб вирішує ефективність чи неефективність там, їхнього наступу на якійсь ділянці. Тобто якщо у тебе загинуло 10 груп по 5 людей, пішли 11. Це тактика Вагнера, наступ малими піхотними групами, причому наступ зачасту в несподіваних, некласичних там, напрямках і так далі. Ти дивишся, ну, думаєш, навіщо ці люди, там, умовно кажучи, засіли в посадці, з якої у них вже немає логістики і так далі, між двома позиціями. А справа в тому, що у них ця історія з інфільтрацією. Вони користуються тим, що у нас піхоти обмаль абсолютно, вона розтягнута. Вони інфільтруються і вимушують, отак от інфільтруючись, 10 груп загинуло, але вони вимушують або знімати позиції. У них загинуло 10, у тебе загинув 1. Але в тебе був 1, і у тебе другого немає його замінити. А у них є 11, який прийде на позицію, на якій цей 1 із пеху загинув. От і весь розклад. Те ж саме оборона російська. Вони значно адекватніше підходять до фортифікації. І якщо подивитися на зйомки, ну там, да, десь там є друга лінія, третя лінія, але
Ви не побачите оцієї нашої за радянськими підручниками, як Україна зараз робить, фортифікації. У них точкова фортифікація, тобто це окремі ячейки, фактично стрілецькі. Вони ще на Бахмуті, коли FPV там, і дрони так радикально не впливали, вони ще в першій половині 23-го року Вагнера перейшли на систему лисячих нор від бліндажів. Ну, тобто, Як іділ. У них була стаття в 20-му році. Статтю написав хтось з офіцерів Вагнеров про нову еру фортифікації, виходячи з досвіду сирійської кампанії протистояння ігіловцям. І, власне кажучи, не на цій статті спочатку базувалася вся ця нова фортифікація Вагнеров, а зараз багато в чому російської армії. Вони це в 20-му році, тільки тоді армія була ще закостеніла і вона це не зробила. Це робили, ну, це було цікаво тільки вагнерам, але дивлячись на їхній досвід, якби в 23-му, вони його перейняли в основній мірі, і вони так і ведуть. Тобто основна увага на глибину робиться. Тобто на таку в'язкість позицій, тому що у тебе розкинуті там в глибину позиції одиночні і так далі. Друге, на відсутність великих укриттів і так далі, відсутність великих перекритих траншей і ходів сполучень. Замість цього це індивідуальні позиції з основною ставкою на маскувальні властивості. Тобто для них ключове – це маскування, а не, наприклад, там, висоти, та, багато в чому. Ну і це раціонально. І це раціонально абсолютно. Насправді фронт весь живе по такому ж принципу, він, так би мовити, природньо всю цю історію вів і перейняв, а те, що ми бачимо, ці величезні ропи, ВОПи і так далі, це ж копалася друга лінія, яка не відповідає в основному реаліям сучасної війни. І коли ми чуємо там профуканий роб такий, то там налили, бетон і так далі, так він і не міг не бути профуканий. Туди реально треба було роту посадити для того, щоб його утримувати, через довжину траншейної лінії і так далі. Все це підручники 70-х років. Є зараз така кількість піхоти? Ні. Потрібна така кількість піхоти? Ні. Чому? Тому що спостереження перейшло в небо на мавіки. Тобто функція там СПЕХ різко скоротилася піхотних. Друге, через дешевий засіб, через дешеву високоточку, а це скиди і FPV, така піхота, якщо будуть такі щільні порядки, вона буде просто вибита. Мають сенс відкриті траншейні сполучення? Та фактично ні. Ми в бригаді стараємося навіть на ЛБЗ повністю уходити від відкритих траншей і тому подібного, і ходів сполучень. Перекривати їх повністю, в гіршому випадку, маск-сітками. В наші траншеї, вони там за 3 доби, якщо жорсткого там вогневого впливу не здійснюється, вони стають перекритими. Вони стають перекритими. І ми вирішуємо таким чином питання 80% ураження – це ураження з неба, FPV і скиди. От росіяни, вони це вже на системному рівні все роблять. У нас це поки що приватна ініціатива бригад, умовно кажучи, у них це вже системний рівень. Можна довго розповідати, якими мають бути фортифікації, але краще один раз покажу. Це фактично окреме підземне місто, побудоване 3-ю штурмовою. До мене журналістів тут не було, тому оцінити все на власні очі було ще цікавіше. Це модель їдальня? Їдальня. 3 аварійних виходи. Це вихід, а генератор? Генератор далі піде винесений. Я вперше потрапив у такий собі бункер 3-ї штурмової і одразу вразив масштаб. Це ніби лабіринт із великою кількістю ходів та виходів. Бомба вообще. Вбиває кучу проблем сразу. Ладно, дуже там, я не знаю, які можна вскрити, просто нереально, як на мене, якщо не то пашуть. Это только спецназ, куда надо присылать, чтобы тут где-то кружил, ходил и высмотрел. Знаете, как в кино.
Где-то в бинокль. И все. Спецназ остался в кино. Да. И у нас, и у них. Всі речі, вони не хитрі. От ті, хто розповідають про магію війни, це неправда. Ніякої магії війни немає, є прості речі, постійна робота, постійні спроби щось покращити. Оце працює, от як схема, працює гарантовано. Часто там чую, там, у 3-ї бригади там така-та реклама, там, або у вас щось є. Я кажу, ребята, що? Ну, а ви хтось подумали, що левова частка цих людей до 22-го року не воювала? Ну так, окей, у мене там костяк було під 800 азовців, та, моїх там, які там, це костяк от був бригади. Ну і багато в чому зараз. Але вже зараз виросло нове абсолютно покоління. Ті, які були там в патріотичних, націоналістичних організаціях, там, в футболі, там, які дивилися на нас, там, як на це, вони зараз всі взводні, ротні, зами начальників штабів і так далі. Їм по 24-25 років. У них вже досвіду повномасштабки побільше, ніж у тих самих моїх оцих перших там, 800 азовців. Ці люди, вони не кадрова бригада. Ми ніколи дорости. Зараз в бригаді більше 1000 людей. В Азові на піки було 1000. Ну, масштабуватися в 10 разів такого досвіду не було. Так, дуже багато всього цього я відпрацював ще на Азові, це зрозуміло. Ми не кадрова бригада. Стартові можливості наші були на порядок гірші, ніж у багатьох. Коли говорять про рекламу, теж не думають про прості речі. Ти можеш поганий продукт один раз продати. Взагалі в цьому немає проблеми. Я ж кажу, береш хірову зубну пасту, розклеюєш білборди, таргетуєш в Ютубі і продаєш. А потім відгуки щасливих... Один раз спрацює. Один раз. Відповідно, те, що бригада навіть в таких умовах росте чисельно, кожен місяць вона приростає по людям. При втратах, при всьому вона приростає. Те, що бригада росте чисельно, це не про рекламу, а про розуміння людей, які йдуть. Немає ідіота, який побачив рекламу і сказав, так, все, там, вчора там, у нас генерал Побєди давав інтерв'ю, чи позавчора там, Муженка, там, і він там, всі повинні там, давати одинакову рекламу, тоді люди, немає, це з ким треба бути, щоб таки побачити рекламу, там, чи 3 рази побачити, сказати, я піду в цю бригаду. 21 сторіччя, є інтернет. Людина перед тим, як іде в бригаду, гарантовано знайде дівчину, хлопця з бригади і поспілкуються з ним в інтернеті. Гарантовано. А що у вас насправді і так далі. Мало того, люди зазвичай ще й знаходять тим, ким вони хочуть бути. У штурмовиків питають про штурма, у безпілотників питають про безпілотні і так далі. Реклама – перший крок, але не цей. А хтось подумав, це легко чи не легко, скільки часу витрачається, тобто ресурсу в есенсі людського і так далі. Так. А як ви хочете? Просто, щоб люди на деревах народжувалися, там ви їх зривали. Тоді бусики. Ви згадали про хлопців з Патріоту України, з Ультри, ми зараз багатьох їх знаємо, вони командири, успішні. Виходить, що таких людей можна виховати, це вони не падають з неба, не народжуються. І чи є серед них якась така людина, якийсь умовний болбочан сучасності, людина, в якій ви бачите, що це може бути справді такий топовий командир на майбутнє? Все ж це виросло з Патріота, з чорних чоловічків, першого Азова. Насправді ж треба розуміти, що не тільки, власне кажучи, Азов, да? Не тільки, власне кажучи, 3-я штурмова, але і Кракен. В своєму хребті, основа повністю вся безпосередньо з цього руху. Я вірю, що багато офіцерів, причому, чесно скажу, середньої ланки і так далі, які пройшли цю війну, особливо рівня комбатів, є просто шикарні кадри, я їх називати не буду, щоб не наврочити. Але є шикарні кадри і їх дуже багато. Але я можу сказати і наступне, ще раз повторюся. Теж одна із тем, яка бісить, є настільки відмінні, просто шикарні командири
таких, так би мовити, базових кадрових бригад Збройних сил, комбати, начальники штабів і так далі. От ти просто дивишся і думаєш, ну глиба. От людина прям повністю погружена в контекст, у якої є тактичне відчуття, яка розуміє, що таке, що командир – це вихователь своїх солдат. Вони не тільки приміняють, як люблять казати, але і формують свої підрозділи навіть під час бойових і так далі. В тому-то вся і біда, що якщо було б все прям от справді погано, може я і би сам сказав, давайте перемир'я будь-якої, але все не так. Все не так, але воно поки що не перетворюється в систему. Миротворчі війська в Україні, ідея, про яку там артикулював Макрон, це реально чи це просто такий політичний якийсь піар, що цього не буде? Мені здається, що це чисте сотрясання повітря і все. Простий приклад, так. От Німеччина – це ключовий гравець. Тобто ми можемо розраховувати, якщо, умовно кажучи, хто ті люди, які прийдуть. Поляки чітко озвучили, що вони не планують в жодному випадку. Німці теж це чітко озвучили. Французи озвучує Макрон, який однією ногою в політичній могилі знаходиться. Так? Британці, я спілкувався з британськими військовими, вони кажуть, ви розумієте, що наші об'єктивні сухопутні сили це, 4-5 третіх штурмових бригад. Каже, ми ж не маємо об'єктивних можливостей. Тобто це у них викликає просто сміх. Уявімо Німеччину, так? Там 60%, більшість людей поки там за надання Україні допомоги, але 60% проти передання таурусів, тому що це може щось спровокувати. Якщо 60% проти цього, проти просто передання ракет, як тільки стають чиїмось ракетами, відразу до тебе не мають жодного стосунку насправді. Як вони будуть ставлятися, коли їм скажуть, 15 тисяч німців йдуть на фронт? І по ідеї все буде добре, вони миротворці, але якщо щось почнеться, то ми що? То ми що будемо робити? Відповідно, я думаю, що там буде 95% проти такої ідеї. Будь-який уряд, який Америка, Трамп чітко заявляє, що чого не буде, це американських військ. Так? Відповідно, він з Європи їх хоче забирати, не те, що заводити в Україну. Відповідно, будь-який уряд на Заході, який вийде всерйоз з тим, що ми відправимо на Україну 10-25 тисяч військовослужбовців, він отримує імпічмент. Тому що ми вважаємо, що українське суспільство до війни не готове. Тоді Західне навіть думати про неї не готове. Відповідно, я переконаний, що за цим нічого немає. Це пусті фрази. Чесно кажучи, те ж саме я думаю про НАТО. І не бачу в цьому нічого прям катастрофічного. Існує Південна Корея, яка була насправді оточена. Подивитись на Південну Корею. Уявімо, що вона тільки відвоювала зі Сполученими Штатами проти Північної Кореї, за яку воював і Китай, і Радянський Союз. Тобто, взагалі в якому регіоні вона знаходиться. Там взагалі нічого не говорило про те, що ця країна може бути успішною, безпечною і так далі. Але вона така. Ізраїль, вже такий за всіма затяганий приклад. Так? Те ж саме абсолютно. Тобто країни або сильні власною силою, або ні. Багато хто вважає, що там американці створили Південну Корею. Пак Чон Хі, який реально створив Південну Корею, так, президент, генерал і так далі, він не вважав так від злого зовсім. Мало того, американці вводили проти нього і його уряду санкції. Авторитаризм такий за типу авторитаризм. Я не знаю, мені здається, що людям важливіше безпека, важливіше існування власної держави, можливість ростити і передавати те, що вони заробили, тут створили і так далі, дітям на землі, ніж деякі ліберальні забобони. Я думаю, що Пак Чон Хі був тигром.
У нього цікава історія, тому що він економіку підняв, але наприкінці правління дуже багато людей його ненавиділи. Хоча зараз він там все одно герой. Але все рівно всі розуміють, що він залишається архітектором і творцом. Це нормально. І змінність влади для того і існує, що ким би не був там лідер, в якийсь час він дістане всіх. Ну, це норма. Це норма, просто-напросто. Ви думаєте за українську економіку? Тому що якщо буде заморозка, ну з такою ситуацією, як зараз, ми дуже швидко помремо. Якщо є час про щось подумати, то я про українську економіку думаю навіть трохи більше, мабуть, ніж про армію. Тому що армія – це всього-навсього зріз суспільства. Це ніякий не окремий інструмент, не якась закрита каста. Це зріз суспільства. Якщо суспільство деморалізоване, армія буде деморалізована. Якщо нація або там країна знаходиться на низькому технологічному укладі, гарантовано твоя армія буде знаходитись на низькому технологічному укладі. Армія – це просто одна з функцій нації. Одна з книжок, яку я зараз там читаю, я так зазвичай читаю одну по військовій тематиці, одну читаю на щось відволікаюче. Одна з двох книжок, яку я читаю, це Даниїл Єргін «В пошуках енергії». Це такий, він пише такі величезні грозбухи по 800 тисяч сторінок. І енергетика, вона у всьому. Всі це зараз відчули. Да, всі, я думаю, ми в пошуках енергії для України, на превеликий жаль, зараз це найбільш актуальна книга, яка може бути. Ви піднімали дуже цікаву тему After Action Review, ось цей аналіз, якого нам не вистачає. В 16-му році, знаю, що українських генералів вчили цьому, показували цю технологію. Вони сказали таку фразу інструкторам іноземним, що це в нас не спрацює, бо в нас всі звикли один одному брехати. Наскільки часто брешуть вам? Я почну з того, що там залишається або не залишається в цьому. Мені здається, що всю армію 6 разів навчили цьому MDMP, да? І от я в розмові з високого рівня генералом, тобто кажу там, я кажу, планую так і так, кажу, їх би було треба там загнати на MDMP, після цього там, він мені каже, каже, а що таке MDMP, Андрій Євгенович? Тобто, я не знаю, що там залишилось, що не залишилось. Є прям, знову-таки, є люди, які подковані прям дуже капітально, які отримали достатньо глобальну таку західну освіту військову, і, такі теж є. Але є і от так. Хоча мені здається, що вони хоча б там в Совке повинні були це вчити, як процедури вирогідного противника. Є як є. Що стосується культури, брехні і так далі. After Action Review – це частина взагалі внутрішньої військової культури. Треба розуміти, що з оцією позицією, що молодший до старшого навіть не може йому, як мені офіцери кадрові це казали, виховується такий дух, що тобі просто повинно бути не по масті звертатися з проблемами до старшого начальника, бо проблем ти назад отримаєш більше. Таке типу виховання. Так от, якщо з таким підходом, то можеш забути про будь-який After Action Review. У мене, наприклад, на штабі теж там про це розповідав якось, введено, у мене це було введено в Патріотів України, потім в Азові, будь-де де був. Є простий принцип, наприклад, прусський. Я обов'язково опитую всіх офіцерів і завжди починаю з наймолодшого по званню. Для того, щоб думка старшого по званню жодним чином не забила його власне враження і думку. Тому що інколи буває, це дуже зручно для офіцера, я от теж пробую людям пояснити, що кажу, дивись, інколи твоя думка після висловлювання всіх виявляється дурнею. І коли ти дав висловитися всім, ти думаєш, як гарно, що я був не перший, хто висловив свою думку. Бо я б виглядав по-дурному, бо на бумазі все вийшло хорошо, то забули про ті самі овраги. І коли люди виступають, виявляється, що наймолодший звертає увагу на те, що ти вже на своєму там рівні штабу, просто не побачу. Просто не побачу. І він, звернувши на це увагу, ти розумієш, що це глупость, треба по-іншому. Відповідно, для того, щоб не брехали, гарантовано ми ж люди, люди схильні до брехні. Десь прибрехати щось можуть.
Десь можуть, є така тема теж, що люди не хочуть, розуміють, що от вони зараз там зроблять, щось відновлять і так далі. І можуть там наступного дня сказати, ну от вчора ми там цю позицію втратили, але я знав, що ми її гарантовано повернемо. Типу, відверто, типу, не повідомив. Там, бувають такі інциденти, хоча знову-таки я пояснюю, що ну, це неправильно. І ми повинні контролювати. Ну, треба ставитись по-іншому до людей. Абсолютно. Ну, ну, у нас там є батальйони, які там умовно ротний після виходу там людей зібрав людей і всіх рядових. Вони поїхали в баню. Тут достатньо далеко. Ми їх відпустили. Там, кілометраж хороший. Для того, щоб люди в бані, де вони з полотенцями або і без, могли висловитися, там погону немає, могли висловитися, викинути от весь цей, тому що ну, є геморрой, є завжди питання до рішень командира. Ну, в будь-якому разі, в найуспішнішому підрозділі і так далі. Якщо ми подивимося на книжки, почитаємо там Сєловцев і так далі, в елітніших підрозділах, це ми теж побачимо скарги про неправильне рішення, поверхові і так далі. І люди повинні висловитися. І командир навіть повинен прийняти інколи ну, свою долю там, цієї історії. Якщо там ти, вибачте, спілкуєшся з підлеглим там, через слово «підер», а такого дуже багато, ну, який after action review? Згоден. Розумієш, це ж різні абсолютно світи, да? Там, всесвіти навіть. Да? Тобто, мене вразив трохи от генерал Кларк, це 4-зірковий американський генерал, от він дуже класно цю історію сказав. Каже, от що завгодно можеш казати на After Action Review, типу всіх вислухати, почути критику і так далі. Єдине, каже, що ти не можеш казати, каже, по-перше, After Action Review, ну, якщо ти, от, бій пішов не так, валом такого. І не тільки командир винуватий. Піхота просто організувала неймовірний тупьош, командир відділення. І таке буває. Вони повертаються, дай Бог живі, та, там, і так далі. З них не можна витрясати душу. З ними треба розбирати. Треба, щоб сама людина, в чому сіль After Action Review, щоб сама людина, замість того, щоб замкнутися і казати, ви ганьбани, я все зробив правильно, щоб вона сама вийшла на свою помилку і запропонувала варіанти вирішення. Це єдиний шанс, що вона справді, що наступного разу ця помилка не повториться. After Action Review працює, для цього потрібна корпоративна етика. І, ну, чи такі там прям лицемірні і так далі українці? Ні, абсолютно. Ну, люди відкриті, інколи, скажімо так, After Action Review навіть трохи більше, ніж хочеться. Але ну, те, що це працює, прям призводить до такого ракетного зросту, особистісного зросту командирів, солдатів, сержантів. От ти бачиш, як люди... Вчора ти там прям був там, от, десь там на Олімпі, а ти бачиш, що там люди в якихось речах розуміються фактично краще за тебе. Я до повномасштабки займався футболом, і там насправді дуже сильна аналітика, тому що там все рахують. Там є датчики окремі, мільйон камер. У вас є ось такий аналітик війни, тому що ви кажете, що не вистачає, щоб хтось порахував, скільки влучає снарядів. Ось те, що не вистачає, їх немає. Їх немає. Їх взагалі не існує. А причина, чому не існує, щоб трохи назад відкатити, не існує аналітики в армії по причині того, що якщо буде аналітика, то і розподіли, задачі і так далі будуть багато в чому автоматизовані. А тоді генерали втратять, багато хто втратить такий важіль, як самоуправство і одноосібне рішення. Тобто я дав цій бригаді 30, цій 300 снарядів. Але в папері там, або на ставці можуть казати, от ці молодці, а от цим взагалі гамно якесь. Відповідно, ну, це важіль. Тому що якщо немає статистики, ти розподіляєш, ну, у нас є батальйони, які отримали піхоти, там, батальйони за там, 6 місяців більше, ніж там механізована бригада, стара кадрова механізована бригада за рік.
От так воно і працює. Що стосується датчиків і так далі, є цілі органи. В першу чергу це командний пункт бригади. Ми теж набираємо хлопців з головою і відправляємо, ну, у нас купа програмістів і так далі, і ми їх добираємо постійно. Тому що ефективність їх просто величезна. І хоча на мене там ругаються, кажуть, от у вас, типу, 1000, але там бойового складу. Я кажу, що у мене ефективність цього бойового складу на порядок вища через те, що от є всі ці люди. Так от, ми обробляємо. Є Battle Update Briefing, щотижневий. Це окрема форма, це бригадна. Є і щомісячний звіт. Ну і потім там умовно квартальний, щорічний. Тобто, тому що якщо ти не обробив дані, ну ти просто колекціонер повідомлень, даних, цифр і так далі. Всім приємно думати, що я от геніальний, але математика працює краще, системність працює краще. Те ж саме в футболі, те ж саме в будь-якому бізнесі, на будь-якій моделі управління адекватні і так далі. Але є мінімум 2 армії на світі, ми і російська. Ми все це давно зробили інтерактивним. Зараз найпростіший варіант зрозуміти, де противник буде прикладати зусилля, отак проскролити тиждень вогневого ураження артилерійського, і ти чітко бачиш, що от на цій позиції воно отак жух, улетіло. Ти можеш гарантувати, що при тому, що у противника дефіцит боєприпасу, просто так він його не викидає. Тиждень, 5 днів, 3 дні атака на цю позицію. Гарантовано. Працює, от ще жодного разу не було помилки. От жодного разу. Це в рази простіше і так далі. Забирає у мене це статус полководця? Та ні, я ж організував цю систему. Ну, значить, я в цьому плані, ну, вона ефективніша, ніж внутрішні переконання, там, інстинкти там, чи ще щось. Воно значно, чуйка, воно значно ефективніше. Ти собі робиш та і вперед. Дякуємо за інтерв'ю. Це була одна із найскладніших, але водночас і найцікавіших зйомок за останній час. Якщо вам сподобалося, обов'язково відзначте це. І як тільки на цьому відео буде 40 000 лайків, ми запустимо нову велику серію. Це буде наша повна розмова із полоненими. Гарантую, що це відео точно викличе у вас емоції. Какая мотивация у вас? Ну вот у меня там, даже если бы я не был идеологически мыслящим человеком и так далее, вы как бы радикально разбивали мой родной город Харьков. Не забудьте підписатися, в коментарях напишіть, що вам найбільше сподобалося, а з чим ви, наприклад, взагалі не згодні. І, до речі, YouTube трошки сварився на ось цей відос, тому анонс без цензури буде в моєму телеграмі. Переходьте.